Ну і вітання в ефірі телеканалу «Віка», час вечірнього прайму. Говоритимемо сьогодні про серця та ті, хто їх лагодять. Зокрема, про роботу обласного Черкаського кардіоцентру. Про успіхи, що вдалося зробити за останні роки, як змінився підхід до лікування пацієнтів, нам розкаже Олег Журба. Вітаю вас в нашій студії. Це серцево-судинний лікар-хірург, головний хірург, кардіохірург Черкаської обласної державної адміністрації, кандидат медичних наук, завідувач серцево-судинного відділення. Має понад 11 років стажу і, я думаю, вже тисячі врятованих сердець. Вітаю вас в нашій студії. Пане Олеже, власне, яка тенденція за останній рік на Черкащині? Зменшилось чи, можливо, побільшало у вас пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями? Ну, я би казав, бо яка тенденція в Україні. Ми маємо чітко розуміти, що від серцево-судинних подій в Україні померло 365 тисяч людей. Ну, якщо так уявити місто Черкаси, це більше навіть, чим жителі в Україні в місті Черкаси. Тому що там десь в селі, там десь в районному центрі набирається надзвичайна кількість цих смертей. Якщо порівнюючи із такою ситуацією COVID-19, офіційна статистика говорить про те, що в Україні померло біля 18 тисяч, які були позитивні. Але, на мою думку, їх було на 2-3 рази більше, оскільки багато пацієнтів не було протестовано. То насправді катастрофічна ситуація по захворюваності. Люди хворіють. Але ми робимо все для того, щоб раніше діагностувати, встановити діагноз і якомога найбільшій кількості пацієнтів надати допомогу кардіологічну, кардіохірургічну. А у якому стані до вас звертаються пацієнти? Це вже здебільшого задавнені стани чи на початкових стадіях, от переважна більшість? Ми вже говорили про це в багатьох місцях і хочу сказати, що тенденція до того, що це класично пацієнт, який вже запущений, який приходить, є у нас функціональні класи. Тобто перший функціональний клас, другий функціональний клас, коли людина тільки починає хворіти, що проблема з серцево-судинною є, майже ознаків немає, і треба на цих етапах вирішувати, тому що ми маємо максимальний результат від того. Якщо говорити про Німеччину, то там всі пацієнти перший, другий функціональний клас для того, щоб отримати якомога швидше максимальний результат і якість. У нас приходять в третьому, четвертому класі. Це запущені пацієнти. На мою думку, така ситуація в Україні тільки по одній простій причині. Тому що це багатофакторова, в принципі, напевно, стан. Тому що треба повернути профогляди, щоб це було дійсно справді, як було, що не просто, що взяли, поставили в книжках штампи, підписи і все. Це змогло би надати нашим пацієнтам і діагностувати взагалі патології на ранніх стадіях. Діяти на випередження, правильно? Ну, діяти на випередження. Також розвивати медицину потрібно в районних центрах, в селах, для того, щоб задача, наприклад, якщо говорити про Черкаську область, районних спеціалістів, спеціалістів в маленьких там селах, не в деяких випадках вони мають надати допомогу. Але якщо вони розуміють, що вони своїми методами та своїм обладнанням не готові надати, їхня задача – виявити патологію, направити пацієнта для найбільш вищий рівень надання цієї послуги. От і все. І цей же ж пацієнт буде дуже задоволений, тому що отримавши послугу в закладі 3-4 рівня, він повернеться до себе і буде ходити до того самого лікаря. Там багато факторів, але, на мою думку, так би було б набагато краще для наших пацієнтів. А маєте, можливо, якусь статистику або підрахунки, можливо, спостереження, от по вашому закладу, хто все ж таки частіше хворіє на серцево-судинні захворювання? Це чоловіки чи жінки? Чоловіки чи жінки? Різні патології по-різному. Хочу сказати, що ми можемо відслідити, де більше чоловіків, де більше жінок при любому там стані, при клапанних вадах, при ішемічній хворобі серця. Але ми трохи з іншої сторони дивимося на це. Наприклад, якщо ми говоримо про ішемічну хворобу серця, то жінки – це фактор ризику, тому що у них анатомічно артерії, які кровопостачають міокард серця, вони більш дрібніші, вони більш схильні до спазму, технічніші, технологічніші, набагато важче робити ті самі оперативні втручання, шунтування чи робити стентування у цих пацієнтів. Можемо, але я так не можу сказати.
Але по статистиці жінки живуть довше в Україні, ніж чоловіки. Скажіть, а от з якими скаргами найчастіше до вас звертаються черкащани, областяни загалом? Основна скарга – щось болить в грудях, а друга скарга – у мене чогось задишка, не можу спати, от, чи не можу ходити. І ти вже починаєш розбиратися, що яка там проблема, що там чи звуження клапана, чи стеноз клапана. От, всім пацієнтам госпіталізуємо, назначаємо до обстеження. От, визначаємося, з робимо коронарографію, дивимося ступень ураження коронарних артерій. Які, от, і ось такі ці основні скарги. Це класика. А взагалом, як часто ось такі скарги, там задуха, там проблеми з диханням, біль в серці, в грудях, як часто вони потребують, можливо, подальшого хірургічного втручання? Чи це здебільшого обходиться, там, не знаю, крапельницями, стаціонаром і все? Я коли чую крапельниці, мене ж голова крутиться. Тому що, наприклад, якщо говорити про європейську систему надання допомоги, наприклад, я завжди ставлю, в приклад, Німеччину, то я не бачив за той час, скільки я там разів був, щоб комусь терапевт чи кардіолог назначив крапельницю. Скажіть мені, будь ласка, через скільки починає, яка різниця між таблеткою і крапельницею? Не знаю. Я вам скажу, якщо це не критичний стан, то пігулка починає діяти через 40, 30, 40, 50 хвилин. А крапельниця починає діяти через 5 хвилин. Але ефект такий самий. Тому, що ти зараз приходиш до лікаря, от, жіночки приїжджають, чоловіки з районів, кажуть, це поганий лікар. Він жодної крапельниці не назначив. Так, вона ж звикли люди. Жодної крапельниці не назначив. Тому я так, коли питають, чи можна прокапатися, кажу, ні. Тобто це як пережиток минулого, правильно? Однозначно. Це вже точно, що минуле. Тому я закликаю тих людей, які це побачать, ми маємо чітко встановити діагноз. У нас є протоколи, ми використовуємо європейські протоколи по кардіології, кардіохірургії. І принципова моя позиція, що ми не відступаємо не на крок від цих протоколів. Ми знаємо, що ця патологія потребує такої діагностики, далі буде огляд дії, таке от лікування. Ця патологія такої діагностики. От. І розділяємо наших пацієнтів. Терапевтичне лікування, інтервенційне кардіологічне. От. Кардіохірургічне. Ну, це все достатньо просто. Ми маємо використовувати досвід, такий вже достатньо багато років є за кордоном. Не треба нічого видумувати. А ось побутує думка, що серцево-судинні хвороби, зокрема от серце, це хвороба пенсіонерів або ж людей 45+. Тобто молодь в цю категорію не потрапляє, в зону ризика. Наймолодшого пацієнта, якого я оперував, з ішемічною хворобою серця, коли дійсно в коронарних артеріях є бляшки, це був пацієнт, у якого був цукровий діабет, і в найголовнішому судині у нього було 95% ураження. Йому було 33 роки. Так я хочу вам сказати, що я цього пацієнта бачу регулярно в спортивному залі. Він абсолютно нормально себе почуває. Дійсно, дивлячись, яка патологія, якщо ми говоримо про терапевтичні патології, там артеріальна гіпертензія, от, молоді пацієнти, інфаркти молодшають, от, менше ревматизму зараз, і це вже така от хвороба більш пострадянська чи радянського часу. От. Дійсно, це пацієнти 40+, основно. Ну, якщо говорячи про найжаховішу ситуацію з серцево-судинною системою, як на мене, це інфаркт, однозначно помолодшого. Це стреси, нездоровий спосіб життя, гіподинамія, спадковість, артеріальна гіпертензія. І все. Ти в зоні ризику. У нас просто дивний, швидкий спосіб життя. Порушення сну. Воно все має поєднання. Все взаємопов'язано, правильно? Так.
За останні кілька років обласний кардіоцентр серед передовиків в Україні. Ось заклад став другим з хірургічного лікування ішемічної хвороби серця, третє місце з хірургічного лікування інфекційного ендокардиту та піднявся з 11-го на 4-те місце з хірургічного лікування патології грудної аорти. За рахунок чого такий ось успіх? Я не знаю, у нас кардинально змінився підхід до операції на відкритому серці з 2017 року. У нас були певні кадрові зміни, пройшло більше спеціалістів. У нас зараз працює три спеціаліста, які не просто проходили стажування в Національному інституті серцево-судинної хірургії. Ми там працювали. Особисто я працював там 8 років. І ще один спеціаліст, який працює зі мною 4 роки. І ще один, який там 2 роки. Всі там навчалися. Це було... Я ніколи не очікував такого результату. Тому що якщо порівнювати минулий рік і позаминулий рік, і за ковідом ми зробили набагато менше оперативних втручань. Але я зрозумів, коли я побачив ту статистику, що ми зробили набагато більше, ніж центри, там, де мільйонні населення. У нас живе в області 1 100 000 населення. А у Львові, у Дніпропетровську, у Дніпрі і інших мільйонних містах. От. І мені було дійсно дуже приємно. Була така цікава історія. Ми були на нараді в облдержадміністрації по трансплантології питанням. І мені перетелефонував мій учитель, академік. Він сказав, я тебе вітаю з такими от результатами. Я кажу, ну ви ж розумієте, що це також і ваші результати. Ні, це твої. Я кажу, ні. Це, не, по-перше, не моє, тому що у нас... Працюють всі, починаючи від санітарки, закінчуючи кардіологами, хірургами і всі. От. Але все-таки кажу, що... Ну, я ж кажу, я ж першу операцію у вас побачу. От. Ну, мені було відверто приємно, і йому було відверто приємно. Він сказав, що я пишаюся, що це Черкащина. Але це не було ні якоюсь там перегонами якимось. Я просто побачив в кінці результат нашої роботи. І тому що це кропітка робота, яка триває кожен день, і ми не зациклюємося на тому, коли приходити, коли уходити з роботи. Тому і так. Але я був дійсно здивований. А ось чого бракує, щоб стати абсолютними лідерами? Напевно, що кілька мільйонів населення в нашій області. От. Ви знаєте, перше місце все-таки мають займати інститути, які інститут Амосова, які є флагманом у цій патології і взагалі в багатьох патологіях серцево-судинної системи. Якщо брати, тобто перед нами в цьому рейтингу був тільки інститут. Якщо взяти серед регіональних центрів, тоді у нас перше місце. От. Все рівно треба не зупинятися на досягнутому, працювати, адже вдосконалюватися завжди є куди. Що вдалося оновити за цей час от в кардіоцентрі? У вас теж стрімкі зміни, технічні також онови, правильно? Ну, ми завжди працюємо для того. Ви маєте зрозуміти те, що для того, щоб надавати високоякісні, високоспеціалізовані допомоги, нам треба сучасне обладнання. Ну, ми ж не можемо поїхати за кордоном, в чомусь навчитися. От, і приїхати, і просто пам'ятати про те, що у нас є такий досвід. Тобто, як відбувається? Ми їдемо за кордон, вчимося нової технологічної операції, приїжджаємо тут і намагаємося імплементувати її сюди. От. У нас достатньо багато нового обладнання, відеотерикоскопічна стійка, яка дозволяє робити операції з таких от розрізів, от, і апарат штучного кровообігу. От. І багато було проведено роботи над тим, щоб натренувати персонал. От. Тому, але якщо ми хочемо всі кардіохірургічні центри в Україні приблизно роблять 28-29% від потреби. Тому у нас є ще величезний потенціал. І треба цим скористатися, і треба популяризувати це, і треба пацієнтам пояснювати. 99% пацієнтів прекрасно все розуміють, не в залежності від того, де вони вчилися, скільки вони вчилися, хто вони по спеціальності, але з ними треба працювати. На це треба вкладати час.
Тому ми працюємо з районними спеціалістами, з районами, з кардіологами, з міст. От, для того, щоб виявляти і надавати допомогу. От. Ми можемо, по деяким нозологіям, наша допомога нічим не відрізняється від Європейського Союзу. Розумієте? Тому якістю, я можу це з певністю сказати, тому що ми от, чітко є протокол. Робимо це, коли це. І ти, якщо дієш по протоколу, гарантований 100% успіх. Я ж нагадаю нашим глядачам, в ефірі телеканалу «Віка» час вечірнього прайму. Говоримо сьогодні про успіхи, досягнення та новий підхід в лікуванні пацієнтів в обласному кардіологічному центрі. А от скажіть, ви наголосили на тому, що одна із запорук успіху вашого закладу – це і персонал, команда. Як у вас зараз ситуація з кадрами? Адже решта лікарень відчуває гострий брак кадрів, хороших фахівців, взагалі навіть медсестер, санітарок. Як у вас це? Завжди кадри вирішували все. Це було завжди. З хороших місць кадри ніколи не йдуть. Ми намагаємося заохочувати спеціалістів для того, щоб вони приходили і посилювали нашу службу. От, для того навчаємо їх. Завжди якісь там дрібні ситуації стаються. Але у нас дуже злагоджена зараз команда. От, це завдяки керівництву нашого закладу, от, тому що лідер має правильно направляти спеціалістів, тому що ви зрозумієте, той, який займається от якоюсь там частиною роботи, він не встигає організовувати. Тому організація охорони здоров'я і сама медична послуга – це трохи різне. От. А коли поєднується в одному спеціалісті це, от, поєднується у закладі те, що ми намагаємося бути сучасними, ми намагаємося не відставати від сьогодення України і за кордону. От. Зараз куча організаційних питань з Національним агентством здоров'я. От. Але ми кожен день щось нове робимо для того, щоб завтра вже було краще, ніж сьогодні. Питання про інфаркти. Ось інфаркти, мабуть, так, одне з найпоширеніших захворювань серед, взагалом, і українців, мабуть, не лише областян. Власне, чи змінився підхід до лікування? Ой, дуже кардинально змінився підхід до надання цієї послуги. Хочу вам розказати про те, що в Україні приблизно біля 40 тисяч інфарктів стається кожен рік. Якщо порівнювати, що було 10 років назад в Україні і що зараз, ну, це колосальна різниця. Я хочу звернутися до всіх глядачів і сказати, що послуга і взагалі за державною програмою інфаркт лікується безкоштовно. Пацієнти телефонують швидку допомогу. Кажуть, що у них є болі в серці. Приїжджає бригада швидкої медичної допомоги, робимо кардіограму. Якщо бачать, що там зміни є на кардіограмі, вони мають бути направлені в центр, де надають такі послуги із лікування гострого інфаркту міокарда. Ми зараз на даний момент залишаємося єдиним експертним центром нашої області. З всіх районів, всіх міст області пацієнти прямують до нас, тому що у нас працює лікарі, які працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів. Немає такого дня чи чогось, при якому ми не приймаємо цих пацієнтів. Пацієнт має бути доставлений в заклад. Після того, як його має оглянути лікар, він одразу має бути піднятий або одразу в інтервенційну лабораторію, або катетеризаційну лабораторію. Там, де йому має бути екстрено або ургентно виконана коронарографія. Тому що завжди є якась причина того інфаркту. По суті, інфаркт – це тромбоз. Це тромбоз одної з судин, яка кровопостачає міокард, і ту судину вводять спеціальний провідник. Якщо потрібно відсмоктує той тромб, і в те місце, там, де є бляшка, вставляють таку, якщо говорити по-народному, пружинку, і розширюють. І тут крайне важливо,
щоб якомога менше часу пройшло від моменту діагностики, тому що кардіоміоцити починають некроз або помирати через 20 хвилин. Найкращий результат – це 2-3 години. Тому і має бути швидка діагностика, швидке лікування. Ми не маємо втрачати на цьому часі. За програмою державних гарантій, лікування гострого інфаркту міокарда, за елевацію сегменту, тобто найважчі пацієнти, яких тромбуються судини, вони абсолютно безкоштовно для жителів України і нашої області. От. І це дозволяє врятувати значну кількість життів. Ми перестали бачити, набагато менше побачимо зараз ускладнених форм. Тобто, коли судина, яка кровопостачає міокард, тромбується, і потім аневризма у них, у цих пацієнтів. І взагалі, це покращує результати виживленості пацієнта. От. Зараз оце так от відбувається. Треба удосконалюватися ще в цьому напрямку. І це велика робота кардіологів. Це велика робота швидкої медичної допомоги. Особисто дякую ФСНУ Гіру Анатолійовичу за таку плідну співпрацю. Тому що дійсно їхні спеціалісти виявляють, везуть з різних районів вдень, вночі. Наші лікарі, які медсестри, інтервенційні кардіологи, пацієнти, які працюють, лікарі, які працюють в блоці. Я іноді йду додому ввечері, я розумію, що бувають такі дні, і вони не присідають. Тому робота в режимі нон-стоп, так? Ну, як кому повезе. Але все ж таки хочу наголосити для вас, глядачі, що це відповідальність не лише швидкої допомоги, не лише лікарів, але й ваша. Тобто від вчасної діагностики, від того, наскільки швидко ви звернетесь по допомогу, буде залежати надання цієї допомоги, якість надання та успішне лікування після. Ще в мене питання стосовно сучасних методів лікування, адже за останні кілька років ви великі кроки зробили в цьому напрямку. О чим можете похвалитися? Ну, я не звик хвалитися. Не знаю, у нас всі сучасні методи. Можливо, щось можете виокремити. Ну, якщо можна розділити по тим, що ми зробили. Наприклад, ми зараз робимо, по-перше, 97% наших операцій при ішемічній хворобі серця, коли є багато бляшок в судинах, і треба створювати обхідні шляхи. От, відбувається на працюючому серці. Це надзвичайно важко для оперуючих хірургів, але для пацієнта створюються суперфізіологічні умови, начебто з організмом не відбувається. Це важливо для пацієнта, тому що до певного віка людина доживає, у них є інші супутні патології, судини шиї, черевна порожнина, легені і так далі, і так далі. Ми робимо артеріальне шунтування, коли використовуємо. Сьогодні, наприклад, я робив жителю іншої області, Чернівецької області, приїхав пацієнт. От. Пацієнти ж кажуть, у мене розрізів на ногах нема. Ми беремо зараз дві внутрішньогрудні артерії, які кращі, ніж венозні шунти. Вони працюють по 20 років. Так, да, це більш делікатна робота. Мало хто хоче цим займатися. Але ми ці операції робимо. Якщо говорити про пластичні, про клапані операції, тенденція до того, щоб зберігати власні клапани. Людина з власним клапаном, вона просто височену якість життя має. Ну, от. Ми робимо найважчу патологію, яка є, коли головна судина в організмі, вона, коли розширена і артеріальна гіпертензія може тріснути, і це ургентний екстрений стан, і без операції майже 100% летальність. І ми оперуємо і розшаровуючі аневризми, аорти, ну, от, пухлини серця також робимо. Багато було пацієнтів чомусь в цьому році, коли інфекція осідає на клапані, повністю інфікує його, і він виходить з ладу. Тому і такі методики використовуємо. Ми використовуємо і методики дуже багато різноманітних операцій. Зараз ми робимо весь спектр кардіохірургічних втручань, які реально можливі взагалі, не тільки в Україні, а взагалі і в Європі.
ми не займаємося єдиним тільки дітьми. Угу. От. В цьому році ми зробили вперше, це пацієнтка молода, який був між двома камерами дефект з лівих відділів серця, там, де тиск більше, кров потрапляла в праві відділи, там, де стінка правого шуночка не пристосована до цих навантажень. Класично цих пацієнтів зупиняли серце, їх оперували. В цьому році ми поставили спеціально такий еклюдер, це така катушка, яка просто закрила цей дефект, і пацієнтка могла бути виписана на наступний день додому, без операції. Вона приходила, почуває себе абсолютно добре. Ну. Тому зараз пацієнт може отримати допомогу в будь-якому місті, в будь-якій клініці, у будь-якого спеціаліста. Ти береш направлення від сімейного лікаря і їдеш, куди тобі захочеться. Тому, якщо ти хочеш, щоб у тебе було багато роботи, ти маєш працювати добре. Якщо говорити про роботу на випередження, що б ви могли порадити областянам, аби мінімізувати ризик серцево-судинних захворювань? По-перше, не допускати до серцево-судинних захворювань. Я думаю, що потрібно займатися спортом, позбутися шкідливих звичок. І пацієнтам, яким уже за 40 років, однозначно вони мають проходити профогляди, звертатися до спеціаліста, робити УЗД серця, кардіограму, от, і мати хороший настрій. Адже фізіологічне здоров'я, психологічне здоров'я – це трохи різне, але вони дуже поєднане. Особисто ви, Олег Журба, яких правил дотримуєтеся? Можливо, маєте якісь особисті секрети підтримання форми? Адже у вас особливо насичений графік, і ви, як ніхто, піддаєтесь цьому напруженню, як фізичному, так і психологічному. Це правильне харчування. Це спорт. Треба тренуватися якомога більше. Нічого поганого немає в цьому, якщо ти маєш тренування 3 рази в тиждень. От. Робити зарядку і добре спати. Тому я для себе вирішив, що спорт має займати певну частину нашого життя, от, адже ми фізично дуже втомлюємося. От, і ми маємо бути завжди в гарному стані для того, щоб надавати допомогу цю. Це все, що встигаємо на цю хвилину. Нагадаю, у нас в гостях був Олег Журба, серцево-судинний лікар-хірург, головний кардіохірург Черкаської обласної державної адміністрації, кандидат медичних наук, завідувач серцево-судинного відділення. Має понад, наголошу, 11 років стажу та тисячі врятованих сердець. Говорили ми сьогодні про роботу обласного кардіоцентру. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що знайшли час завітати до нас. Сподіваємося вже через певний період побачити вас знову в нашій студії з новими досягненнями та перемогами. Ви ж лишайтеся на телеканалі «Віка», далі буде ще цікавіше. На все добре. На все добре.